Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною Андрій Вігірінський. Ми традиційно збираємося щоранку, аби обговорювати найважливіші новини міжнародки. Андрію, радий тебе бачити. Навзаєм, доброго ранку, Фаріде. У нас сьогодні тема не те, щоб дуже міжнародного рівня, скажімо так, але вона так чи інакше з міжнародкою пов'язана, і це питання, яке стосується мобілізації. Вчора стало відомо, що оборонні підприємства, які визнані насправді критично важливими для українського оборонного сектору і загалом для економіки нашої країни, а відповідно можуть законно працювати 100% своїх співробітників, звернулися з таким, скажімо, проханням до влади не мобілізовувати їхніх працівників офіційно влаштованих і, відповідно, сприяти їм в проходженні і під час їхніх візитів до ТЦК та СП. Наскільки зараз ситуація критичною є з цими оборонними підприємствами і загалом, якщо ми говоримо за критичну, насамперед, інфраструктуру, тобто рятівники, ДСНСники, люди, які працюють в оборонно-промисловому секторі і так далі, бо мобілізують, насправді, багатьох абсолютно з різних сфер людей, і це проблема, в першу чергу, проблема для української економіки, яка має в цей складний час, вона має ще розвиватися, забезпечувати військо і, відповідно, витягувати цю війну. Тому що, як відомо, економіка – це дуже важливий фактор, який впливає на здатність країни продовжувати бойові дії. Да, ти абсолютно правий, і в цьому сенсі, ну, напевно, декілька ракурсів треба розглянути. В першу чергу згадати про пана Костенка. Він декілька тижнів тому, ну, не від того, що ми сильно хочемо його згадати, але просто це народний депутат, який піднімав питання бронювання працівників підприємств оборонно-промислового комплексу на загал і пояснював, що, допустимо, плюс одна одиниця виконаного мобілізаційного там плану з боку представників центрів комплектування соціальної підтримки – це, ну, скажімо, добре, це, звісно, результат, але тоді, коли це не стосується підприємств, які, власне, відносяться до сектору безпеки і оборони. Да? Тому що відповідний працівник має певні навички, специфічні навички, які не напрацьовуються за хвилину, за день. Вони потребують відповідних знань і досвіду роботи. І працівник такого підприємства, він, власне кажучи, повинен бути як бойова одиниця, ну, свого роботодавця для виробництва озброєнь, для відповідних збройних сил чи підрозділів. І він це питання піднімав, він говорив про приклади, які мали місце, по-моєму, на Західній Україні, про те, коли працівників мобілізовували. Не минуло і двох тижнів, чи, можливо, трьох тижнів, як з'явилося спільне звернення підприємств військово-промислового комплексу, в якому вони говорять, ну, не про те, що бронь не надається, да? Вони говорять про певне вузьке горловину вузьку, яка існує в період між 25-літтям працівника, який він зустрічає, да? І моментом отримання дозволу, чи моментом отримання рішення про бронювання. І в цей період, дійсно, працівник підприємства оборонно-промислового комплексу, ну, не є заброньованим, тому що в нього повинна відбутися зміна тимчасового посвідчення військовослужбовця, да, чи призовника на відповідне постійне посвідчення. І в цей момент на нього не поширюється, власне кажучи, бронь, яку має можливість надати йому підприємство. Цією можливістю, цією військовою горловиною, не сказати, щоб користуються, але якось на неї не зважають. Ну, працівники це центрів комплектування соціальної підтримки і відповідно вручають бойове розпорядження, направлене до військової частини, після чого вже людину, власне кажучи, повернути чи, скажімо, повернути назад на підприємство стає, м'яко кажучи, неможливо. І вони просто говорять про, ну, скажімо, нормальне розуміння того, що людина, яка, ну, скажімо, їй виповнилось 25 років, яка протягом попередніх там 2 чи 3 років працювала на їхньому підприємстві, протягом цього періоду мала бронювання. А зараз в силу там бюрократичних процедур просто повинна відбутися зміна документів і як наслідок оформлення нового бронювання. Ну, її не треба мобілізовувати, бо вона все рівно буде працювати на підприємстві. А наслідком схожого характеру дій, ну, скажімо, буде, можливо, не зовсім ефективне виконання оборонного замовлення, що лише послаблює нашу оборонні спроможність. Тобто вони насправді говорять про, ну, скажімо, не просто формальний підхід до закону та й виконання закону, а до розуміння того, що закон в країні працює доволі специфічно, бюрократія – це, скажімо, історія процедур. Та, процедури, які тривають певний час, і не потрібно її використовувати для того, щоб закрити просто в графі якусь одну одиницю. Це, ну, нормальна синергія роботи органів
державної влади, представників суб'єктів владних повноважень, представників бізнесу, які начебто всі працюють заради одного. Тому що ми всі чудово розуміємо, усвідомлюємо і знаємо, що як приймався закон про посилення мобілізації, ми знаємо, як він функціонує на практиці, тому що кожен з цим зіштовхується. І функціонує він не так, як написано буквою закону. Тобто кожен повинен проявити якусь певну степінь розуміння того, що система наша знаходиться там на межі своїх адміністративних можливостей. І можливо в рамках цього розуміння допустити якийсь відхід від дотримання формальних правил хоча б там на один чи на два чи на три дні, доки відповідно підприємство і так гарантує, що цей працівник буде заброньований. Тому ефект, наскільки він масовий чи наскільки він не масовий, ми зможемо лише, скажімо, з певним часом і з часовим лагом аналізувати. Да? Але він точно не відповідає тому, що називається розуміння ситуації, в якій знаходиться країна. Тому мова не йде про зрив там оборонного замовлення. Да? Мова йде про те, що, таким чином зриваються, власне кажучи, плани з виробництва для підприємств. У нас міжнародна преса теж починає підсвічувати до певної міри окремі проблеми, пов'язані з мобілізацією, зокрема в експортно-орієнтованих підприємствах. З того, що свіже було, це Bloomberg минулого тижня писали публікацію про підприємства, власне кажучи, сектору експортоорієнтовано, металургічні підприємства. Вони на одного із українських великих підприємств мали можливість вийти і взяти коментар, де, власне кажучи, люди зазначають, що пошук там 80 чоловік на підприємство, яке в цілому має штат 60 тисяч, зайняло приблизно декілька місяців. Чому такі причини? Здавалося б, держава так само зацікавлена і в експортній виручці, держава зацікавлена в відповідній продукції, тому що вона використовується для потреб військово-промислового комплексу. Але в той самий час на прохідних підприємств, перед входом робітника, відповідно, на робоче місце, знаходяться представники центрів комплектування і фактично тих працівників, які офіційно працюють, офіційно отримують зарплатню, офіційно з їх заробітної платні здійснюється відрахування податку на доходи фізичних осіб, з яких сплачується єдиний соціальний внесок, не самий низький, не з мінімальної заробітної платні, їм вручаються відповідні повістки, з подальшою мобілізацією. Скажімо, представники цієї компанії говорять про те, що дефіцит кадрів, він високий, мотивація людей офіційно працевлаштовуватись низька, при цьому всьому, при відсутності робочої сили, вірогідніше за все, вони будуть змушені закривати окремі лінії виробництв, а можливо, хтось, хто менш великий, ніж підприємство, там, з 60 тисячами працівників, і взагалі припиняти діяльність, що теж, напевно, не покращить економіку в середньостроковій чи довгостроковій перспективі. У нас з'явилася петиція працівників Державної служби з питань, чи в інтересах працівників служби Державної служби з питань надзвичайних ситуацій, тобто рятувальників, про поширення на них, власне кажучи, 100% бронювання. Не сказати так, щоб у нас рятувальники не задіяні з формальної точки зору, та й з фактичної точки зору, в заходах, які пов'язані з ліквідацією наслідків збройної агресії Російської Федерації. Це і руйнування цивільної інфраструктури, плюс ми значно менше, звісно, в медійній площині, але, напевно, допускаємо, що крім цивільної інфраструктури, житлових будинків, те, що ми бачимо зазвичай в пресі, є чимала кількість руйнувань безпосередньо інженерних, логістичних, інфраструктурних об'єктів, на яких так само працюють рятувальники. І їх оперативність прибуття на місце події напряму залежить від того, яка кількість жертв буде внаслідок цих ударів виявлена і зафіксована. Тобто швидко зреагували, є шанси врятувати людей. Є шанси врятувати і майно, яке, напевно, теж є критично необхідним. Є шанси ліквідувати оперативно відповідні ушкодження і так далі. Але поки раз петиція з'явилася, судячи з усього, ми виходимо з того, що напевно, бронювання немає і проблема існує. Наскільки я можу говорити, допустимо, про ті галузі, з якими там, з представниками яких я спілкуюсь, власне, це відображає і останній звіт Національного банку, він буквально там чи вчора, чи позавчора з'явився, щодо бізнес-очікувань, представників різних галузей і секторів економіки. Фактично в кожній сфері оптимізм зійшов нижче, на декілька навіть
ну, на декілька пунктів, м'яко кажучи, нижче 50 від того, що було до, власне кажучи, закону про посилення мобілізації. І нарікання приблизно одні і ті ж самі. Тобто, ну, ніхто не очікує ні в сфері будівництва, там, ні в сфері обслуговування, ні в сфері там, інвестування високої ділової активності. Навпаки, з приводу прибутковості і з приводу, скажімо, розвитку галузі, да? Ну, очікування негативні. Тут є декілька складових. Перша складова, ну, це питання здорожчання, ну, енергоресурсів, ну, тобто інфляційна складова, нехай адміністративно регульованих цін. Інше – це припинення енергопостачання, ну, припинення, яке відбувається системно, і воно тепер системно з нами на роки. Причому треба теж, напевно, бути чесними і з глядачами, і, ну, з самим собою ми теж чесні, давно з тобою, а з глядачами, напевно, треба додати цієї чесності. Чому? Тому що, якщо ми очікували там, протягом минулого року, що настане весна і в цілому там, світло перестануть вимикати, то уже зараз, в тому стані енергосистеми, в якій ми знаходимось, мова вже не про весну, не про літо, не про осінь і не про той якийсь момент оглядний в часі, коли, відповідно, дефіцит в енергосистемі буде відсутній. Мова про те, що цей дефіцит є дефіцитом потужностей генераційних, і він є дефіцитом, який не можна подолати шляхом імпорту, да, відповідної електроенергії за рахунок обмеження, скажімо, самої лінії. Тому відсутність електроенергії, зниження виробництва, зниження бізнес-активності, зниження валового внутрішнього продукту як наслідок і зниження податкових надходжень – незворотні наслідки. Станом на сьогодні, на оглядних декілька років. Якщо до цього додається ще низький рівень, ну, вірніше, високий рівень безробіття, а також низька кількість працівників, які бажають укладати офіційні трудові відносини і вступати в трудові відносини з підприємством, ну, чи простіше кажучи, дефіцит робочої сили в країні, плюс, як фактичний, в силу міграції, близько 6,5 мільйонів людей, які покинули територію України, це лише за офіційними підрахунками НБУ, насправді, я думаю, цих людей значно більше. Наших співгромадян, так і в силу того, що підприємства, де вони влаштовуються на офіційну роботу, відразу повинні приймати на себе функцію, я би сказав, навіть не податкових агентів, а мобілізаційних агентів, які повинні надати інформацію, а також забезпечити явку і прибуття відповідних працівників до центрів комплектування. І тут виникає питання, воно теж логічне і закономірне. Якщо роботодавець, крім того, що повинен знайти працівника, але водночас і після того, як знайти працівника, відразу направити інформацію про його працевлаштування на підприємство з потенціалом, його, з потенційним його подальшою мобілізацією. Для чого він буде цього працівника навчати навичкам роботи на підприємстві, ну і, власне, взагалі відшукувати. Ну, теж, ну, питання, м'яко кажучи, нетривіальне. Да? Тут немає простої відповіді. Ну, її дійсно не існує, тому що і мобілізаційні завдання треба виконувати, але треба водночас знайти те, про що говорить Володимир Олександрович, баланс між економікою, яка працює, і між, власне кажучи, потребами Збройних сил. Ну, в підприємствах, ну, скажімо, у сфері будівництва, це, в принципі, ну, з різними, знову ж таки, спілкування в мене було протягом минулого тижня. Ситуація, м'яко кажучи, катастрофічна. Тому що, ну, як і ті підприємства, які колись мали в штаті по 300 чоловік, так і ті, хто мали по 600 чоловік, їм станом на сьогодні складно виконувати, якщо не сказати, що практично неможливо, виконувати ті навіть угоди чи контракти, які вони поукладали чи повигравали, допустимо, тендери, да, ну, закупівлі, отримали перемогу на закупівлях. Чому? Тому що при виїзді на об'єкт чи в ході там, подорожування на об'єкті завжди є можливість наткнутися працівникам на співробітників центрів комплектування, які не завжди. Ну, тобто раніше рятували там певні листи про те, що собі, ну, людина, скажімо, виконує державне замовлення, да, на здійснення будівництва. Тепер ці листи не сприймаються як аргументи, і представники центрів комплектування з розумінням до цього не відносяться. Відповідно, будуть зриватися контракти, вірогідніше за все, переноситись терміни по виконанню будівельних робіт. Деякі підприємства, це теж один із варіантів, да, який люди, ну, бізнесмени намагаються якимось чином виходити з ситуації, вже розглядають можливість, ну, привезення сюди робітників, працівників з інших країн. Ну, тобто іноземця не мобілізують, відповідно, можна привозити. Ну, тут є, ну, скажімо, як короткострокова і довгострокова перспектива від схожих заходів. Короткострокова, ну, приїхали, начебто контракт виконали,
і плюс-мінус збитки там підприємство не понесло, ну, штрафи з нього не стягують, і об'єкт готовий. Друга сторона. Як і наші заробітчани до 2022 року, ну, ті, хто приїжджають на роботу в іншу країну, зазвичай фінансовий ресурс, який в ній отримують, намагаються повернути до себе на батьківщину і там використовувати. Ну, тому що там їхня сім'я, там їхні діти, там їхні дружини. Як наслідок, у нас може відбутися, якщо це явище стане масовим, відтік валютної виручки. Ну, не в гривні вони будуть гроші переказувати. Відтік валютної виручки – це пряма купівля валюти на міжбанківському валютному ринку, якщо оплата відповідно здійснюється за офіційними каналами. Якщо не за офіційними, да, то через чорний ринок там, чи сірий ринок. Це тиск на готівкову валюту і курс. І, відповідно, це, скажімо, зростання розриву платіжного балансу в Україні. І гроші, саме головне, які вилучені в нашій економіці, вони не залишаються в нашій економіці, вони будуть обертатися в економіці іншої країни. Для нас це теж негативний наслідок, який для тих країн, зокрема Польщі, яка раніше жалілась на те, що українці вимивають фінансовий ресурс з її території. Тому насправді, ну скажімо, ті методи мобілізації, які практикуються станом на зараз, ті практики, які напрацювалися без розуміння потреб бізнесу, просідання бюрократичного апарату в частині неготовності до оперативного реагування там, з бронюванням, з відсрочками і так далі, і тому подібне, вони призводять до того, так чи інакше, і про це теж говорять, зазначають і аналітики, і навіть колишні радники Офісу Президента, такі як пан Устенко, приводитимуть або до тінізації праці, ну, а тінізація праці – це, відповідно, зниження і оподаткування, але зниження і ділової активності. Це теж треба розуміти. Плюс, ну, очевидна проблема, яка пов'язана, власне кажучи, з мобілізаційними заходами, да, це зниження попиту всередині країни, ну, в силу того, що у людей знижуються доходи, чи вони переходять в неформальну зайнятість, заробітки стають несистемними. Це зниження попиту. Зниження попиту – це зниження прямих податкових надходжень, зокрема, там, через акцизи, через податок на додану вартість і так далі, і тому подібне. Якщо прибуває в Україну менша кількість, ну, у нас фактично там близько 500 мільйонів гривень, да, бюджетного наповнення, це відбувається за рахунок імпортного ПДВ. Ну, що таке імпортне ПДВ? Це те, що ти увозиш за кордону, оподатковується на місці оформлення, да, при перетині кордону України, і, відповідно, вже в подальшому розподіляється всередині країни. Ну, при придбанні там, товарів і так далі. Ну, якщо у вас знижується попит, у вас знижується і податкові надходження від імпортного ПДВ, бо ніхто не буде вести в умовах девальвуючої гривні, ну, в силу того, що здорожує імпорт і при, ну, незростаючих доходах населення, а при їх тінізації, ніхто не буде ввести сюди значну кількість імпортних товарів. І тому фактично просядуть доходи державного бюджету. Ну, а ми знаємо, що станом на сьогодні у нас Мінфін говорить про бюджетний дефіцит, який потрібно покрити там в межах плюс-мінус 200 мільярдів гривень. А насправді оцінюється він плюс-мінус, знову ж таки, за даними різних оцінок, тому що, знову ж таки, всі дані, вони не прораховані, да, вони плюс-мінус оціночні. Вони оцінюються, цей дефіцит, в 700 мільярдів гривень. Ну, 700 мільярдів гривень – це, власне кажучи, плюс-мінус половина діючих видатків на потреби сил оборони в країні. От, тому, ну, проблеми з економікою, да, вони, скажімо, не такі, які можуть бути вирішені шляхом там запропонованих заходів, пов'язаних із збільшенням оподаткування чи податкових ставок, податком на додану вартість, там, чи поширення військового збору, збільшення оподаткової ставки. Це питання комплексного економічного життя в країні, да, економічної активності, в якій раніше виживання було, скажімо, плюс-мінус для суб'єктів бізнесу, ну, зрозуміло попри війну. А зараз, ну, наряду із зруйнуванням інфраструктури, наряду із зниженням попиту, ну, з'являються ще фактори, які стосуються небажання фізичних осіб офіційно працевлаштовуватись. Ну, зокрема,
зокрема, частина, допустимо, рекрутингових компаній, знову ж таки, про це писало Bloomberg, зустрічається з ситуацією, при якій штатні працівники, які раніше знаходились в штаті підприємства, вони станом на сьогодні залучаються підприємствами за договорами підряду. Ну, тобто, на виконання певного об'єму робіт. Чому такі рішення приймаються? Вони приймаються в першу чергу працівниками. Вони не хочуть бути зв'язані офіційними трудовими відносинами з роботодавцем, який повинен бути їхнім мобілізаційним агентом. І, відповідно, переходять відповідні інші форми організації праці, зокрема, там, фізичних осіб-підприємців різних груп. Відповідно, ця робота, вона перестає бути системною, вона перестає бути постійною, вона стає, власне кажучи, такою підрядною з огляду на об'єм робіт, який потрібно виконати, ну, протягом певного періоду часу. Для чого? Для зниження кількості моментів чи етапів, за якими можливе зіткнення з органами державної влади. Ну, і саме головне в цьому всьому, що тези, ну, на кшталт того, що, ну, немає роботи. Ну, у нас рівень безробіття, по-моєму, зараз знаходиться в межах там 21 чи 22%. Немає роботи, йдіть служіть в армію. Це вона не зовсім раціональна, ця точка зору. Тому що фактично відсотків 70 від видатків на потреби оборони в країні, да, які складають там близько 1,5 трильйона гривень, це видатки на оплату служби військовослужбовцям, забезпечення потреб їхньої амуніції, харчування і так далі. Якщо не наповнюється бюджет, бюджет заповнюється в першу чергу за рахунок податків, а також економічної активності всередині країни, то країна не зможе собі дозволити при тому рівні виплат, які вже зараз встановлені, да, утримання більшого військового контингенту, ну і утримання більшої кількості військовослужбовців. Тому, ну, ця от взаємна залежність економіки і спроможності бюджету, вона є безпосередньою. Якщо перейти в інші інструменти забезпечення потреб бюджету через монетизацію дефіциту, да, шляхом імітування національної грошової одиниці, ну, це призведе до ще інших наслідків, які називаються зростаюча інфляція. От ми зараз відзначаємо, що, ну, фактично декілька місяців поспіль у нас коридор інфляції знаходиться в межах 3%. І це от велике досягнення і великий результат. Ну, скажімо так, прогнози з приводу такого низького рівня інфляції, вони станом на сьогодні вже, дивлячись в майбутнє, відсутні. Як і в силу зростання вартості електроенергії, так і в силу, власне, зростання адміністративно регульованих цін, зростання акцизів, зростання собівартості. Ну, значить, ми будемо розганяти інфляцію. Плюс бачимо поступово, в межах коридору, звісно, але девальвацію національної грошової одиниці. Ось, тому, ну, так, таке от явище. На сніжний ком, скоріше, схоже. Ти от частково вже про це згадав. От, стосовно того, що економіка країни живе, в залежності от, від того, яка є купівельна спроможність, які є податки, економічного бронювання. Загалом економічне бронювання – тема зараз доволі специфічна, я би сказав. В соцмережах вона не всім подобається. Хтось каже, що це чудовий варіант. Хтось, навпаки, з цим не погоджується, бо це там класовий поділ, там бідні будуть воювати, багаті будуть платити. Але зараз ходять чутки, що цей варіант хочуть взагалі прибрати з оцим економічним бронюванням, хоча економісти самі говорять, що це хороший варіант, і держава натомість планує підвищити податки. Ти вже частково це згадав, але є ж величезна проблема у тому, що на це все впливає два фактори. Перший – це мобілізація, тобто працівників забирають, і підприємство не може функціонувати вже належним чином, принаймні на тому рівні, на якому було вчора. Завтра може бути вже зовсім інакше. Це перший фактор. І другий – це російські повітряні загрози у вигляді дронів і ракет, які мають, несуть ризик руйнування того чи іншого підприємства. У такому випадку це все не наповнюється. В такому випадку в держави буде ліміт, наприклад, по кількості військових. Умовно, там 700 тисяч, зарплата не більше такого, не більше такого. Коли піднімаємо податки, чимало працівників, чимало не те, щоб працівників, а компаній будуть змушені от вдатися до тих способів, про які ти говорив. Переоформити своїх працівників, наприклад, на якихось інших. Тобто офіційно вони не влаштовані. Це може бути там ФОП, може бути по договору, може просто заключити з ними контракт і так далі. І ми стикаємося із ситуацією, коли армію фінансувати треба,
а, наприклад, Міжнародний валютний фонд, ЄБРР, інші, наприклад, фінансові гіганти, які надають Україні позики і кредити величезні, просто в величезних масштабах, але не на війну. От на соціальну підтримку, на зарплати, наприклад, держслужбовцям, на розвиток там інфраструктури, але не на війну. Тобто Україну, українське військо Україна фінансує сама. І стрибнути вище цієї голови ми поки що не можемо. Це виходить якесь замкнене коло. Ну, це виходить дійсність. Да? Дійсність, в якій є ліміти. Тобто, ну, певні, межа супротиву. Так само, як і мобілізаційна є межа, да, яка, ну, яка може бути перетнута, ну, і вже тоді будуть, власне кажучи, без критеріїв, пов'язаних із бронюванням, відстрочками і так далі, просто забирати всіх підряд. Да? Але це приведе до колапсу економіки. Так само і в бюджеті, так само і в економіці є певна межа чи стеля, яку він може досягнути. Тим паче, ворог наш системно і прогнозовано, це теж треба визнавати, працює на те, щоб руйнувати не лише, ну, мається на увазі руйнувати не від лише військову інфраструктуру, да, а руйнувати соціально-економічний уклад в країні. Це один із елементів війни. Тоді, коли наш противник, ну, системно, допустимо, знищуючи енергосистему, да, чи системно зараз знищуючи газову інфраструктуру, розуміє і усвідомлений в тому, що ефект від цього сьогодні, ну, він не буде очевидним. На довгій дистанції, в рік, два чи три, ці, скажімо, інфраструктурні об'єкти, які він зруйнує, вони не будуть відновлені. Якщо вони не будуть відновлені, то, відповідно, економіка, чи яка зав'язана на високому тиску газу, да, чи яка зав'язана на енергоємному виробництві, вона не буде існувати. Вона якимось чином буде жевріти, ну, от іменно жевріти, да? Але вона не буде працювати в повний ріст, а як наслідок будуть знижуватись і податкові надходження до державного бюджету, зростатиме безробіття. І вони усвідомлені в цьому. Вони усвідомлені в тому, що вони роблять. І можна, звісно, говорити про те, що там наші партнери недостатньо закрили повітря, недостатню систему озброєнь надали. Але ми не в повній мірі усвідомлені про рівень переговорів там, чи рівень комунікації наших партнерів, ті застереження, які вони озвучували, наші політичні еліті не озвучували, з приводу там, симетрії, асиметрії війни. Бо, ну, іноді є, чим, скажімо, є огульні коментатори, власне кажучи, в публічному просторі, які з прив'язкою до війни говорять там про асиметричні удари у відповідь на загрози, які здійснює Російська Федерація, і кажуть, що от ми дронами там повалимо всі нафтоприробні заводи в Російській Федерації. Ну, я, може, вже не пам'ятаю, ну, можливо, не настільки якісно моніторю інформаційний простір, як би хотілося, да? Але я слабо пригадую за останній місяць удари по НПЗ такі, щоб вони були ефективні. Вони чомусь припинились. Але у відповідь на удари по НПЗ, ну, системно б'ють ракетами і не дронами по нашій інфраструктурі газовій і відповідним станціям, де знаходяться місця зберігання, підземні сховища газу, да, на Західній Україні. Тим самим, за великим рахунком, знижуючи наш потенціал в наступні роки, мати можливість бути газовим хабом, навіть якщо б ми хотіли це зробити. У нас будуть обмежені можливості по діставанні газу з відповідних покладів. Тому, коли ми говоримо, скажімо, про замкнуте коло, ми говоримо про те, що економіка не безмежна, і країна, ми не є країною з безмежними ресурсами. Ці ресурси, вони так само мають певні ліміти. І ми до цих лімітів доходимо. Є ж чимала кількість обмежень, ще які існують, дійсно, на рівні тих взаємодії з інститутів, про яких ми з тобою говоримо. От у нас з Міжнародним валютним фондом встановлені певні домовленості про те, що там ліміт монетизації бюджету за рахунок прямої емісії в гривні повинен знаходитись в межах, здається, 400 мільярдів гривень. Ну, тобто НБУ не має можливості напряму монетизовувати бюджет. І все. І хоч убийся. Ну, от не можна чого. І ніяк. А чому? Ну, бо якщо ви порушите, а ви не порушите, але якщо порушите, то ми там обмежимо фінансування у виді грантів, кредитів, які ви отримуєте. Угу. Ну, значить, ви нас позбавили можливості тої, яка використовувалась все життя під час ході усіх воєн. Да? Ми не можемо, скажімо, тримати низькі відсоткові ставки по ОВДП, бо інакше банківська система не буде заробляти. Да? Ну, банківська система не буде купувати цінні папери держави під такий відсоток.
Ну, і відповідно, кредитувати бізнесу вона теж не буде. Тобто кредитування бізнесу під його розвиток – це відсоток там, 25-30, крім програм 5-7-9 і інших програм, які там урядом гарантуються з іншими особливостями. А бізнес такі умови кредитування не витягує. Ну, тому що ми щойно з тобою проговорили, що люди знаходяться на межі закриття. Ну, от я відверто тобі скажу, що там з двома підприємцями спілкувався, які були і орієнтовані, в тому числі, на співпрацю у високих технологіях з, ну, не IT, але високі виробничі технології з іноземними партнерами. Ну, один переводить робітників фактично на графік 2 з 5 днів. Ну, щоб вони виходили просто на роботу і щоб просто не втрачати кадри. Ну, бо люди, м'яко кажучи, не сильно хочуть виходити на роботу. Ну, але він, чи довго він зможе проіснувати в такому режимі? Ну, день, ну, два, ну, місяць. В залежності від того, скільки в нього резервів є, да, фінансових чи фінансова подушка. Ну, далі він припинить просто діяльність свого підприємства. Попри все те, що там функціонує декілька десятиліть. Тому цей ліміт буде досягнутий і вичерпаний. А саме головне, що кредитуватись під що? Якщо підприємство, ну, що таке підприємство? Да? Це крім обладнання приміщення. Приміщення будується, це будівельна сфера. Да? Обладнання закуповується, відбувається пусконалагоджувальні роботи. Це маркетологи, рекламщики, які працюють по просуванню продукції. Це логістика, яка здійснює розвезення цієї продукції. Це все інвестиції. Інвестиції, ну, м'яко хто, мало хто вкладає завжди свої кошти. Інвестор в зовнішню воюючу країну приходить лише під ті проекти, які він впевнений, що і гарантовано прокредитовані або його урядом, або високою маржою, за якою він окуповується на 1 чи на 2 роки. Але він кредитується за кордоном під відсоток, там, який діє на сьогоднішній час на ринках, ну, на ринках іноземних країн. Плюс він, ну, він щонайменше втричі нижчий, ніж у нас, щонайменше. Плюс він знає, що йому дадуть можливість вивести експортну виручку, що не завжди, до речі, має місце. Да? Хоча НБУ намагається послаблювати, скажімо, ці експортні операції, чи операції з виведення капіталу. І, власне кажучи, все. А внутрішній інвестор, не маючи кредитування за кордоном, маючи всередині кредитування під відсоткові ставки, тому що кредит конкурує з політикою держави щодо високих ставок по запозиченням, він обирає державні запозичення. І ми заходимо в глухий кут, при якому є таке неприємне нерозуміння, як суспільство, воно виховане роками, так і державою, про те, що, ну, бізнес не безмежний, і типу фраза про те, що бізнес якось виживе, все рівно, за будь-яких умов, да, вона, ну, вичерпується, вона досягає свого піку. Бізнес буде припиняти своє функціонування по мірі того, як виживати ставатиме дедалі складніше. А коли не буде людей, які прагнуть працювати офіційно, да, чи його будуть схиляти цих людей кожного разу скеровувати в напрямку центру комплектування, так для чого йому вербуванням займатися, ну, і виконувати роботу, пов'язану з мобілізаційною підготовкою, якщо він не має можливості в цього працівника інвестувати чи вкладати? Ну, тобто, це ж теж треба розуміти, що висококваліфіковані працівники з'являються не нізвідки. Вони приходять на виробництво, вони приходять на підприємство, вони набувають навички, ти вкладаєш це фінансовий ресурс, ти вкладаєш кошти в те, щоб вони навчилися працювати з відповідним устаткуванням там, чи здобувати відповідні скіли. І потім в один момент кажуть, ну все. Це, я знову ж таки, ми говоримо про ту дійсність, яка існує. Ми не кажемо, що це там погано, що це от, там, хтось зловживає своїми повноваженнями, що це мало би бути по-іншому. Но це відчуття справедливості, пов'язане з економічним бронюванням, його не буде, економічного бронювання. Ну, неможливо проадмініструвати цю ситуацію в нормальному розумінні. Якщо є проблема на сьогодні з бронюванням під оборонзамовлення чи підприємств стратегічних галузей, то, а хто буде займатися адмініструванням на рівні, скажімо, сплати тих чи інших платежів? Якщо б мова йшла про сервіс, да, який уніфікований, який фактично моніториться в онлайн-режимі, там, не знаю, з допомогою певного додатка, в 2-3 кліка відповідаєш критеріям, взяли там 2-3 місяці останніх сплат по ЄСВ чи відрахування окремих зборів, і на автоматі тобі організували бронювання, ну, в силу того, що ти виконуєш ці вимоги. Наступний місяць сплатив, ще одне бронювання. І саме головне, щоб це все проходило
через комунікацію з центрами комплектування, то тоді б воно працювало. Але якщо ти виконуєш економічні критерії, а потім заходиш на всі кола пекла в Державну фіскальну службу, з якої точно прийдеться взяти якусь справочку, а фіскальна служба буде цю справочку видавати півроку, ти весь час повинен будеш це платити, потім ти повинен будеш 2 місяці в центрі комплектування обов'язково відстояти, щоб цю справочку передати, а потім кожен квартал треба буде цю справочку поновити. І це дійсність, з якою вже сьогодні ми зіштовхуємося. Да? Просто ми не критикуємо, ми відображаємо складності роботи адміністративної системи. Чи отримати штрих-код окремий, чи отримати QR-код окремий, чи отримати Т5-10. Кожен раз ти знаходишся в зоні ризику. Кожен раз ти відірваний від того, що безпосередньо стосується виконання роботи, пов'язаної з заробляння грошей. Ну, відповідно, ввести відповідний критерій можна. Питання в тому, хто ним користуватиметься в умовах занепадаючого бізнесу. Тоді от якраз відбудеться це чудове сприйняття справедливості, в якому бізнес – це завжди той, хто, ну, заробляє нечесно, бо чесно заробляють, хоча вже невідомо, хто чесно заробляє, напевно, громадські активісти заробляють чесно, бо державні службовці теж заробляють нечесно з позиції громадських активістів, з позиції державних службовців чи окремих людей, які впливають на справедливість, бізнес теж заробляє нечесно і не може бути суб'єктом економічного бронювання. Одним словом, всі підозрюють всіх в тому, що всі заробляють, але роблять це нечесно. І не заслуговують на відповідне там бронювання чи відстрочку і так далі. Ну, ми заходимо просто на якесь, знову ж таки, замкнуте коло. Але в цьому всьому колі знижується економічна активність, знижується спроможності бюджету. І, власне кажучи, все. Ну, у нас бюджет, 40-45% бюджету – це фінансова допомога ззовні. І ця фінансова допомога не покрита на поточний рік, там, по-моєму, на 5 чи на 7 мільярдів. Ну, відповідної допомоги ззовні не буде. Навіть на ті соціальні потреби, які стосуються сектору соціальної підтримки чи оплати праці працівників державних службовців. Ну, всі, частина буде скорочена. Ну, в силу того, що, наскільки я повідомлений, да, станом на зараз відбуваються чи надходять розпорядження і вказівки про відправлення працівників правоохоронних органів до відповідних бойових підрозділів, які сформовані в рамках Сил оборони України, то, скажімо, є тенденція до того, що навіть, ну, працівники правоохоронних органів скоро будуть припиняти свої відносини з органами державної влади, да, чи з державою, і, скажімо, переходити в цивільну службу. Незважаючи на те, вірніше, незважаючи на те, що вони залишались працівниками державного апарату, попри те, що заробітну платню їм поскорочували. Це ми ще не говоримо з тобою про складову, яка стосується державних службовців, да, які мало того, що поскасовували часткове бронювання, що було аргументом для збереження на робочих місцях, але їм ще і скоротили заробітну плату, ну, але з початку бюджетного періоду. Відповідно, оплата праці не ринкова, ну, елемент, який був би важливим станом на сьогодні, да? Тому що це аргумент, безперечно. Бронювання теж немає. А для чого, в чому сенс працювати в органах державної влади? Значить, звільнення. Після звільнення тепер повертаємося до системи адміністрування. Тобто, які функції буде і як буде виконувати функції відповідний орган державної влади, в якого кваліфіковані працівники, які можуть знайти там для себе застосування в інших сферах. Ну, скажімо, скорочується за кількістю працівників. Ну, теж плюс треба врахувати, що державні службовці – це якраз ті, хто з офіційної зарплатні повністю сплачували всі офіційні платежі. Да? Тобто це була рециркуляція тих самих грошей, бюджетних грошей через зарплату, які поверталися, знову ж таки, в економіку країни. Ось. Тому немає тут виходу із ситуації, крім усвідомлення того, що війна – це не лише, чи, вірніше, геть зовсім не тільки допомога військова і фінансова від партнерів, це спроможність власної економіки, ну, генерувати дохід для того, щоб вести війну. І, ну, ми близькі до ліміту. Це насправді взагалі тема з бронюванням, з мобілізацією, з функціонуванням економіки, з бронюванням працівників, наприклад, певних підприємств, тих самих будівельних, наприклад, фірм і так далі. Дуже болісне для багатьох українців. І, як мені здається, основна причина ще в тому, що ніхто нічого не пояснює. Ну, дуже багато про негативні сторони всієї цієї історії,
можна дізнатися, наприклад, з Тіктока і з Телеграма. Ну, але так не має бути. Ця комунікація має йти якби прямо, пояснюючи, що так, а що не так, і якими можуть бути наслідки. От так, як ти тільки що розповів, тільки на офіційному рівні, до всіх українців одразу. Да, можливо, я з твого дозволу, ну, просто я з тобою згоден абсолютно. Я б, можливо, просто упаковував це, де, в ситуацію, яка називається там адміністрування процесів. Але зіткнення на сьогодні з виконанням там зміненого закону про мобілізацію звичайної людини, це, ну, фактично зіткнення з непрогнозованим алгоритмом дій, в якому ти залежиш від волі того, хто тобі каже, як треба. Да, тобто, ну, в правовій країні, ну, а ми правова країна, яка дотримується принципу, ну, скажімо, верховенства не лише права, да, з позиції природнього права, ну, да, але й принципу законності. Ми повинні мати можливість, ну, хочемо мати можливість прочитати закон, побачити, що там написано, прийти і зіткнутися з виконанням цього закону на місці. Але коли ти приходиш в певний центр чи в певний центр комплектування, чи коли ти приходиш, допустимо, в державну установу, і попри те, що написано в законі, алгоритм дій визначається фізичною особою, чоловіком чи жінкою, яка знаходиться напроти тебе, яка тобі каже: «Ідіть отуди і чекайте», чи «Ідіть і робіть ото». Чи, власне кажучи, ти допускаєш чи знаєш, скажімо, межі закону, в рамках яких ти повинен діяти, а ти з тобою, як з підприємствами оборонно-промислового комплексу, які петицію підготували, поступають, ну, не зовсім чесно. Да? Ну, тому що вони ведуть, допустимо, чесну роботу, пов'язану з тим, що 100% бронювання, 100%. От працівник, виконав вимоги закону, виконав, прийшов оновлювати дані. Ну, він очікує, що цього працівника візьмуть і заберуть. Ну, напевно ж, це не зовсім чесно. Да, того, коли ми говоримо про, скажімо, державну політику, да, вона повинна бути прогнозованою. Держава, попри всі складнощі, не повинна змінювати правила. Бо по ходу зміни правил, да, ну, і односторонньої зміни правил, суб'єкт, по відношенню до якого ви його змінюєте, він ж теж хоче і може поміняти правила. В межах своєї можливості, тобто фізична особа, яку закликають вчиняти по закону, бачить, що по відношенню до неї вчиняють не по закону, а несправедливо. Так, чудове слово, яке мало бути і звучати у нас з концепції «справедливо все», але вчиняють несправедливо. Людина вважає себе ошуканою. І як вчиняє? Ну, рівно так само. Тому, ну, тут не треба дивуватись людській психології. Ну, коли на будівництво фортифікаційних споруд люди приїжджають з інших областей, їх вмовляють, шукають, і вони відчувають і повинні відчувати, що вони знаходяться в безпеці, бо вони займаються державною справою, пов'язаною з будівництвом того, що захищатиме інтереси країни і захищатиме безпекові інтереси країн. А їм, грубо кажучи, з тої області, куди вони приїхали, виписують з центру комплектування повістки на наступний день після закінчення контракту про виконання будівельних робіт, які ще не повністю виконані, можливо, будуть пролонговані. Або просто, ну, скажімо, доставляють для уточнення анкетних даних. Ці ж люди, отримавши повістку, поїдуть назад, просто кинуть роботу. Оборонне замовлення чи замовлення з будівництва виконано не буде. Обороноздатність понижена, а саме головне в тому регіоні, звідки вони приїхали, зібрати нових працівників на схожого характеру роботи буде теж доволі складно. Я не кажу, що це масові випадки, але принаймні в Тік-Току, і ми, можливо, це і ПСО було, але, власне, виглядало доволі правдоподібно. Ну, такі випадки підсвічуються. Дивись, не все те, що відбувається з ТЦК, з неправомірними, скажімо, їхніми діями, там, де вони пакують людей і так далі. Я розумію, що люди бувають різні. Я от коли проходив на оновлення даних, і от те, що роби то, роби те, я так його і не пройшов за перший раз. І поїду робити це ще раз. Тобто я вже морально себе готую до того, що якби треба буде виділити на це дуже багато часу, бо зараз ти не пройдеш. Я різних людей там бачив. І таких, які ставляться, щоб дуже м'яко сказати, негативно до працівників ТЦК, хоча це військові, які повернулися з фронту, в них різні поранення є. Так і таких, яких все, в принципі, влаштовувалося, і до них ставлення було відповідним. Але
Всі оці відео, про які ми бачимо в Тіктоці, в Телеграмі, загалом в різних соцмережах, де ТЦК когось пакують в бус, і люди там дуже сильно обурюються. Не все із цього є ІПСО. І ми не можемо назвати це все ІПСО. Тому що дещо люди бачать на власні очі. Ну, тобто я от теж бачив дещо на власні очі. Ну, я не хотів би розганяти цю ситуацію далі, але, тобто, не все є інформаційно-психологічною Я з тобою згоден, я по декораціям, по деяким відео, знаєш, прийшов до висновку, що не ІПСО, бо, типу, через вікно це ці декорації в мене знаходяться. І, скажімо, фабрику Рошен, ну, відбудувати, звичайно, в Росії можуть, але, ну, не з такою деталізацією. І саме головне, я би, ну, якщо хтось додивиться до цього часу з наших органів державної влади, які, і комунікаторів, припиніть писати дописи, які пов'язують схожу характеру поведінку з тим, що учасник, який вийшов за межі своїх повноважень, був, повернувся з бойових дій і не впорався зі своїми емоціями. Ну, мається на увазі працівник центру комплектування. Це не виправдання. Раз. Ми з розумінням відносимося, да, до того, що це дійсно учасник бойових дій, але зрозумійте просто, що ви пояснюєте громадянам. Що ви можете потрапити на працівника, який може застосувати до вас силу. Да? Ну і це така собі історія. Ну, одним словом, мені здається, що комунікативно шаблон вибраний трошки неправильно. Ми хочемо з нашою з тобою діяльністю, скажімо, на краще покращити рівень відносин між суспільством і державою. Зробити його прогнозованим, законним і з певною долою толерантності. В жодному разі нікого не критикуючи. І ще дуже важливе уточнення. Я не скажу за всіх, я от частина людей. Вони знають свої права, але не знають своїх обов'язків. І це теж дуже важливо. Знати і свої обов'язки, коли до вас підходить працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Бо якщо ви знаєте і свої обов'язки, а не лише права, то в принципі все буде нормально. Я це на власному прикладі перевірив, тому всім раджу. Знати не лише права, а й обов'язки. Андрію, я тобі дуже дякую за розмову. Дякую, що долучився. Дякую. Надовго з тобою не попрощаємося. Завтра зранку і з тобою, і з нашими глядачами обов'язково знову зустрінемося. Тому до зустрічі. До зустрічі.